А під небом медок ту омріяну квітку шукали, що цвіте раз у рік, коли спить зачаровано світ. Чаклує ніч, липнева ніч аж до світання, а квітка по породі нас коротку мить з'єднає в співати, танцювати і нічим не журитись. Баба Яга. На, зараз. Мостом росте трава, росте люблю, я люблю того козаченька, що високий ростом. Люблю, я люблю того козаченька, що склалося, що ми підождали вже цієї п'ятниці, поз'їжджається молодь наша із навчання, із заробітків. І сьогодні таке Івана Хрестителя, 7 число. Хочу привітати усіх Іванів, Івановичів і Іванівних з цим святом. Побажати їм міцного здоров'я, Божого благословіння. А всім побажати сьогодні гарного настрою і вдалого вечора. Святкуємо! Кума, тормозіть уже, тормозіть! Ох, ох, прилетіли. Ух, прилетіли. Ой, а куди ми попали? Не знаю. Щось не туди? Та не туди. Должні були на гору попасти. Та-да. А це люди стоять. Кума, ти чуєш? А? Корівкою пахне, молочко є. Пахне. Ох, а молочко ж смачне. Да. Да. Я люблю. То прилетіли ми туди чи не туди? Та не туди. Навіть не туди. Ну, то треба ж дивитися куди. Давай людей спитаємо. Спитаємо. А дивись, скільки людей з віночками. Дітей, дівчатка, дивіться. Багато. І маленькі, і великі. І з зіллям. А в мене на вінок на чар зілля не вистачає. Треба буде забрати віночки. Ага. Як ти думаєш? От дадуть? Ти підожди, ти подивись, скільки людей. Ти думаєш, вони тобі віддадуть? Ага. Ще й наб'ють. Да. Давай трошки стемніє. Нехай трошки стемніє. І тоді ми їх повидираємо в дівчаток, ті віночечки. Да. А чого це тут їх тільки зібралося? Може якісь вибори? Може позачергові? Може. Парламентські ні? А може на громаду? На громаду? Ну видно. Видно таки на громаду.
молоком пахне, значить, село прилетіли. Мабуть. Так, кума, хвати базікать, давай уже будемо щось робити. Доставай ти карти та дивися, куди ми прилетіли. Здається мені, ми з тобою збилися з курсу. Як показує мені оцей бубновий валет, то нам летіти ще аж дві заправи. Ох. А краще я запитаю у людей. Ану, запитай, кума. Люди, гарбузове насіння, горіхи, старі акумулятори. О, це ти заходилася. Бо, що ж я верзу? Люди, до Татохи ще далеко. А? Моя пісенька звенця у долині, у гаю, у прозорому черенці забранить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, люстеречко ясне, пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломійка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори лящий співаночок. Я віно
чуть-чуть, хлопці, підіпхніть чуть-чуть. Підтримайте. Давайте аплодисменти, ми підтримаємо. Ну, люди ж, ну. Який молодець. Ну, ще чуть-чуточку, давай. Можна, усім можна, всім треба. Номерки в мене в руках. Ні, я номерка тобі не дам, а тому що треба на стовп вилізти. Жіночки, підтримайте своїх сужених. Так, от так, дивіться, як уболіває жіночка. Це дружина, напевно, так. Стоп, купальський стоп, обвіяний вітрами. Так, молодь, пішла молодь, може молодь щось зможе. Діти, молодь. Так, кум випнув ще одного кума, а ми підтримуємо його. Ой, молодець. Так, мужчина, вам треба торкнутися до ленточки. І до мене взяти номерка. Ай, хорошо. Мужчина, ви до мене підійдете? Аплодисменти, аплодисменти. Шампанське. На свято. Для дружини. А, ви торік брали участь, так? Ну, торік вам не такий був приз. Молодці. На тому самому не вірю. Я ж на шампанську? Да. Ой, добре, що я не доліз. Та ні, я припригну, тільки б не витягуйте мене, я б дуже бігну. Не можу, не треба. Може, не до п'ятку закинуть? Где свій пісочниця пригалі на мамі? Молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді. Такі молоді. Такі молоді. Повної та прочі на ночної електрички. З горя все куріти та промокли всі спічки. Осінні пішли, дві подружки-сестрички. Дівочка, плач, все пройдет весна.